нічого не допомагає, тому я змирився з цим. Залежність є, вона інша. Чуєш якусь тривогу, щось не так, як має бути. Ночью снилось даже, что я курю, я прям так просыпался, думал, как же, я же бросил курить. Знайомтесь, Віталій, Сергій та Юрій. У кожного з них свій досвід курця. Віталій палить вже більше 10 років. Звісно, я намагався кинути палити декілька разів. Перепробував всі методи, але мені нічого не допомагає. Палити почав, тому що це заспокоює нерви. Хлопець гадає, що кинути палити йому навряд чи вдасться. Звісно, я неодноразово намагався кинути палити, перепробував всі методи від мотивуючих книг, пластирів до електронних сигарет, але нічого не допомагає, тому я змирився з цим і, напевно, не зможу кинути палити. Всі його спроби позбутися цієї шкідливої звички були марними. Максимум 3-4 дні, потім я починав палити ще більше. Сергій теж називає себе активним курцем. 13 років. Все було круто, стильно, модно тоді. Здавалося, що ти більш дорослий з сигаретою в руках. Кинути палити з кожним роком було все важче. Моя історія з палінням тривала до 23 років. Тобто прокурив я 10 років і досі мені дуже важко відмовитися від сигарети. Та нещодавно хлопець перейшов на електронні сигарети – вейп та вважає це альтернативою звичайним цигаркам. Звичайні сигарети дуже сильно відрізняються від електронних. Тут використовується рідина на базі гліцерину, пропіленгліколю та нікотину, плюс смакові добавки. Сергій розповідає, що за один раз міг викурити одразу декілька цигарок, а зараз все не так. З електронною сигаретою можеш курити весь день, не відчуваєш нічого, просто не хочеться курити звичайні сигарети. Найскладніше кинути палити психологічно. Кинути палити сигарети без замінників типу електронних сигарет чи пластирів нікотинових, тому подібно, дуже важко, тому що ти звик щось робити. Ти виходиш, чекаєш маршрутку на дорозі і ти не можеш просто стояти, тобі треба щось робити. Я збираюся повністю відмовитися від куріння навіть електронних сигарет. Це зараз мені лише допомагає не курити звичайні сигарети. А от Юрій переконаний, що розпрощатися з палінням зовсім не складно. Головне – бажання, а замінники тут ні до чого. Я курив десь 15 років, неоднократно пытался бросить. Кто-то советовал пластыри, кто-то советовал, возможно, пойти к экстрасенсу, чтобы закодировали, или еще кому-то. Но я как-то выбрал для себя, опять же, по совету знакомых, выбрал для себя книгу Алана Карра «Легкий способ бросить курить». Тепер чоловік навіть не згадує про цигарки. Залог моєго успіху в тому, що я бросив курити, наверное, скоріше всього, це желання бросить курити. Я для себе вирішив, що я бросаю курити в якийсь момент. І в будь-якому випадку я для себе сказав, поможе мені книга чи ні, але я все одно брошу курити. Скоріше всього, це вона більше допомогла в психологічному якомусь плані. Отож, як правильно кидати палити? Та наскільки шкідливі аналоги звичайних сигарет? Запитаємо у експерта.